Цього дня, 27 січня, загинули мужні захисники України. Вони героїчно боронили рідну землю від російського агресора. У 2015 році солдат Войцеховський Віктор Вікторович. Солдат Голик Анатолій Михайлович. Солдат Кравчик Євгеній Віталійович. Солдат Лепеха Андрій Анатолійович. Солдат Плоцидим Олександр Олександрович. Старший солдат Римар Ігор Миколаєвич. Цього дня у 2018 році старший солдат Сливка Мирослав Миколайович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим у боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!